Служу я у військово-морських силах України, в першому батальйоні морської піхоти. Там є кандидат майстра спорту, працював вчителем в школі. Прийшли повістки, прийшов служити в армії, задоволений. Більша частина картини написана до того, як я ще як служив, не служив в армії. Тобто в мене було більше часу, в мене було більше таких творчих ідей. Зараз в армії воно менше, ну теж можна розвиватися. Зазвичай тут в мене є картина написана на морську тематику. Миколаївщина, Одещина. І є частина картини написана з Західної України, Львівщина, Закарпаття і Карпати. Карпати – це в мене сама любима така тема, вона сама мені близька. І морська тематика в мене починає получатися. І є виставка, невелика кількість картин, написані на тему АТО. 7 картин тільки, ну і вони написані ні маслом, ні акварелью, бо тому що це більш на скору руку з углем на ці кольорові бумазі. Тобто це такі наброски за то. Виставка називається «Віднання і перемога». Тобто є картини з Західної і Східної України і єдина виставка. Тобто така філософія це є назва виставки. На привіт, які були в мене ідеї, які я тримав в себе в голові, а там вже я тут їх перетворював на більш на професійний такий рівень.